Газопровід на кістках. Окупаційна влада у Бахчисараї прокладає газогін через стародавнє мусульманське кладовище. Проєкт будівництва не пройшов узгодження з архітекторами, але роботи вже почалися. Кримські татари вимагають це припинити. Детальніше в нашому сюжеті. Це Бахчисарай, стародавнє кладовище Баба-Курт. Невдовзі тут замість мусульманських могил простягнуться газові труби. На цю частину міста накинуло око російські будівельники. Якщо їх не зупинити, газопровід проходитиме прямо по похованнях 16-17 століть. Серед них і Азіз, священна могила Єгід Амета. А ось історичний квартал Зинджирли Медресе. На нього теж чекають залізні конструкції, розповідає колишній голова Комітету Автономної Республіки Крим у справах міжнаціональних відносин депортованих громадян Едем Дудаков. І все це без дозволів. Само существование этого квартала, который был исторический квартал Зинджирли Медресе, это уже требует археологического участия в этом деле. Там она проходит по территории мечети Баба-Курт и кладбищу Баба-Курт. Это кладбище захоронения ориентировочно 15, 16, 17 веков. Поэтому также требуется участие археологов. Куди не глянь, історичні місця. Ось тут між стовпами була мечеть. Та попри пам'ятки історії, ці місця нині підлягають забудові. Роботи ведуться без висновків археологів. Колишній співробітник ханського палацу Шукрі Сейтумеров розповідає, окупанти вже намагалися розширити дорогу за рахунок території мусульманських поховань, але стикнулися з опором. Зараз же кажуть про проведення газопроводу. Якщо це буде повітряна траса, газопровід проведуть по повітрю, поставивши стояки, то виходить, знову спробують зайняти територію кладовища. А тут будівельні роботи вже почалися. Газогін з'явився у 7-му мікрорайоні, розповідає Едем Дудаков. Пока мы знаем, что проект прошел согласование, только первая часть, которая проходит по 7-му микрорайону. Прошел согласование у археологов. Однако при проведении работ археологи не были приглашены. И в связи с этим строители пошли по захоронениям. Эти захоронения оцениваются где-то 4-5 веком нашей эры. Этот ущерб, понимаете, любое захоронение, особенно вот такие ранние захоронения, 4-5 век, это обычно исследуют всегда археологи. На вандалізм ніяк не реагують у підконтрольному окупантам муфтіяті. Плани окупантів засудив муфті духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Він каже, росіянам знищувати живих вже недостатньо. Тепер вони набираються зухвалості знищувати і кістки пращурів. Уничтожение кладбищ, помимо того, что это является актом вандализма, необходимо расценивать так же, как и действия, направленные на геноцид. Бахчисарай – это один из древнейших городов. То есть, и насколько мне известно, кладбища, которые есть, которые мы там видим, а может и даже не знаем, не видим, они там прокладывают, они возвращаются вообще, то есть к эпохе становления Крымского ханства. То есть это очень древнее кладбище. Поэтому что-либо производить, какие-то работы без участия археологов, это недопустимо, естественно. Громадськість вже звернулася до окупаційної прокуратури. Будівельні роботи поки що призупинено. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.